Грип наступає. Франківці попереджають про другу хвилю у лютому. Цьогоріч в Україні та на Прикарпатті очікують інтенсивну захворюваність на грип і ГРВІ. Що варто знати про хворобу та як вберегтися, розкажуть наші кореспонденти. В Україні вже зафіксовано 3 випадки смерті від грипу, каже очільниця управління охорони здоров'я Івано-Франківська Марія Бойко. І додає, тепла погода сприяє поширенню хвороби. Чиновниця наголошує, що вакцинація – єдиний спосіб захиститися від грипу. Вакцинація – це єдиний засіб, який може захистити людину від грипу. Вакцини ще є у аптеках наших, але, на жаль, я мушу сказати, що всього-навсього у нас вакциновано проти грипу в місті Івано-Франківську 456 людей. Це більше, ніж минулого року майже вдвічі, але це дуже мало. Дуже мало. Це статистика, вона така сумна. Хоча, за даними аптек, кількість вакцини, яка була привезена до міста Івано-Франківська, становить в межах 2-2,5 тисяч. З 1 жовтня у Івано-Франківську на грип та ГРВІ захворіли 37 тисяч осіб. З наступного тижня може зрости кількість хворих дітей, адже закінчуються канікули. Медики мають такий свій показник інтенсивності процесу – це, власне, захворювання школярів. Мусимо сказати про те, що до нового року захворювання школярів складало в межах 25-27%. Зараз ми маємо канікули і, власне, захворювання школярів зараз фіксується в межах 14-15%. Проте зрозуміло, що коли закінчуються канікули, тобто це з наступного понеділка, ми будемо мати зростання хворих дітей у школах і, відповідно, десь те, що ми очікуємо, приблизно на кінець січня, початок лютого, так як і багато років підряд, ми будемо мати, можливо, таке різку зростання захворюваності, можливо, навіть будуть потрібні обмежувальні заходи у школах. За 2 тижні нового року до медиків звернулося понад 2 тисячі франківців. Наразі епідеміологічний поріг у місті не перевищено. Медики говорять про циркуляцію 4 штамів грипу – Брізбен, Канзас, Колорадо та Вікторія.